Екологічні проблеми на Житомирщині не вирішувалися ще з радянських часів. Втім, віднедавно очищення води в Олевську відбуватиметься на новому якісному рівні, адже за сприяння народного депутата України Сергія Пашинського та за підтримки міністра екології та природних ресурсів України Остапа Семерака очисні споруди у місті реконструйовано із застосуванням новітніх енергозберігаючих технологій. Міський голова Олевська зазначає, відтепер екологічна ситуація в окрузі значно покращиться. Взагалі в нашому місті очисні споруди відсутні були більше 20 років. І завдяки підтримки Остапа Михайловича, підтримки Сергія Володимировича, цей проєкт був реалізований. Питання закрито екологічне. Міністр екології та природних ресурсів України Остап Семерак у свою чергу повідомив, оновлення очисних споруд – важливий внесок у покращення екологічної ситуації не лише в Олевську, а й поза його межами. Ці очисні споруди, вони, звичайно, підвищать якість життя саме Олевську, але вони мають екологічний вплив не тільки на місто Олевськ, але й на значно більшу територію. Тут застосовані сучасні технології, енергоефективні технології. Тут є автономний хлоратор, який надає ці необхідні речовини, які потрібні для очистки. На переконання нардепа України Сергія Пашинського, реконструкція очисних споруд в Олевську – ще один крок до успішного розвитку міста та вдалий приклад співпраці центральної та місцевої влади. Ми багато говоримо про реформу, сьогодні ми можемо її побачити на свої очі. Ми дуже багато говоримо про здоров'я, але здоров'я якраз починається з чистого довкілля. І коли ми говоримо про екологію, це те, що стосується всіх без виключення. І мені приємно сьогодні бути тут, розуміти, що якийсь крок ми зробили. І я впевнений, що це перший крок, і ми будемо рухатися.